Привіт всім людям доброї волі. Ми працюємо в прямому ефірі і, як завжди, по середам Рада національних товариств Миколаївської області представляє сьогодні наших гостей. У нас в гостях голова Миколаївського обласного товариства поляків Єлизавета Селянська і члени товариства поляків Ольга Кульчицька і Олександр Магденко. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є бажання, час приєднуйтесь до нас, це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – польська література в Миколаївській області. Єлизавета Гайсельна, доброго дня. Доброго дня, наші шановні друзі. Будь ласка, Єлизавета Гайсельна, ви завжди приходите до нас в студію з вашими молодшими товаришами, можна так сказати, і такі вони красиві і дуже розумні. І тож ми починаємо про нашу головну тему – польська література в Миколаївській області. Днями в Польщі проходили якісь читання, розкажіть, будь ласка. Так, це були всепольські читання, вони починаються з 2012 року, були започатковані тодішнім президентом Броніславом Комаровським, ну, взагалі-то виступив Інститут польської мови і літератури, і президент підтримав і організував ті читання, і з того року вже щороку президенти і президентські пари, навіть президенти і їх дружини, вони підтримують. Виглядають таким чином, що дається 4 якісь твори на розгляд поляків, вони голосують інтернет-голосування, вибирають один твір, і 2 вересня усюди починають читання. Це в школах, студенти, на вулицях, бібліотеках. Ну, рок тому, минулого року, консульство нам запропонувало теж провести таке читання, це і міжнародні, тобто там, де є польські діаспори, вони проходять, і ми взяли участь. Але для цього треба було зареєструватися, ми зареєструвалися на президентському сайті, коли відбулися читання, минулого року був рок Сінкевича, і ми читали К'ювадіс, тому що було кілька теж творів визначено, але поляки проголосували за К'ювадіс. І цього року це Веспянський, це великий польський письменник, драматург. Зараз його портрет у нас на столі. А також художник, і його називають одним з 4 пророків Польщі. А чому? Ну, його філософські такі твори, вони і звучать донині, тобто цього року теж саме поляки вибрали його твір «Весілля», теж представлені книжки, і ми читали, ну, після цих читань, відсилаємо на президентський сайт, на канцелярію президента, такий звіт, як це проходило, і минулого року, коли читали «К'ювадіс», то ми отримали пізніше подяку від президента Анджея Дуди і подарунок «К'ювадіс». Таке оця книга, так? Ця книжка з особистими підписами, ну, а також поздоровлення і, ну, такі, якби, листи. Ось ця книга, бачите, глядачі, так, і вона там така, є, така. Так, це особисте таке його, так, поздоровлення і побажання наступних успіхів. Ну і цього року ми були такі вже, теж вирішили взяти участь у читаннях. І цей твір був написаний в 1900 році Веспянським на подіях, на реальних подіях, поет, польський поет з Кракова взяв за дружину собі просту сільську дівчину. Так. Але шлюб виявився дуже вдалий, вони прожили до кінця свого життя. І весілля відбувалося пізніше у батьків тієї дівчини у селі, і тому це така колоритна, ну, таке колоритне весілля у традиціях, ну, сільських польських традиціях. Тому там все було у костюмах, і ми, коли представляли читання у себе, теж розбили по ролях. Вчителька наша Кристина Ксенжопольська, яка вже працює у нас 6-й рік, вона, ну, якби виділила ролі, або хто сам хотів, сам брав таку роль, і читали теж, ми маємо костюми, і це було таке костюмоване, якби, представлення цього. Така вистава. Так, ну, вистава. Ну, і головні герої, це по-польську, це пан молодий і пані молода, тобто молода і молодий,
Ну, ми сьогодні взяли їх, вони там вам прочитають невеличкі, ну, невеличкий текст з цього твору. Ну, і ще я хочу, це ми вже послухаємо польською мовою, як це звучало. Ну, а я ще хочу звернути увагу, що наші діти вивчають не тільки мову, але й літературу, історію, ну, і інші предмети, традиції Польщі. У нас є таке село Киселівка, це було польське поселення, і вони до цього... Миколаївській області, так? Так, Миколаївській області, 40 кілометрів, і з цього села теж приїжджає дівчинка до нас, раз на тиждень більше вона не може, щоб вивчати польську мову, і, ну, там дуже багато поляків залишилося, вони зберігають культуру, свої традиції, ну, намагають зберігати, як це можливо, в сучасних умовах, і за часів, коли це переслідувалося. У них є маленький музей, і ця дівчина написала теж твір в цьому році, на конкурс, теж міжнародний конкурс, який відбувався у Польщі, «Бить поляка». І її твір, вона стала лауреатом, там зайняла друге місце у цьому категорії, там вікова категорія і категорія про музеї. І вона була, її якби опис цього музею в Киселівці був надрукований у цьому альманасі, а також вона отримала нагороди, але, на жаль, вона не могла поїхати відібрати ті нагороди у Варшаву. То... Але я там була в той час, і була... там було дуже багато дітей з різних країн, були з Америки, з Канади, з Швеції, Норвегії, ну, зі всього світу, які теж писали роботи. Всі, які мають польські корні, так? Так, ну, загалом. Але були такі, що просто цікавляться польською тематикою, польською культурою, літературою. Вони писали твори на різні теми, там були графічні роботи, і лауреати, і які зайняли призові місця, вони їх запросили у Польщу на... Там був концерт, пізніше їх возили по екскурсіях. Ну, я відібрала нагороди і привезла цей альманах і книжки, ну, дуже такі красиві книжки, так що я думаю, що це село теж буде зацікавлено, що, ну, буде їм приємно, і подальшому в польську культуру. Так, що цікавляться мовою, що дбають про цей музей. Ну, а зараз, може, поговоримо про подальше, як... А зараз будемо говорити польською мовою, так, шановні гості, я... Думаю, і у нас, друзі, в гостях і Ольга Кульчинська, і Олександр Магденка. Це учні 11 класу, але сьогодні вони не учні, сьогодні вони молоді. Адже у нас сьогодні в студії весілля. Я пропоную вам взяти в цьому весіллі участь. Будь ласка, про що будемо говорити, Ольга? Ну, ми будемо прочитати такий гумористичний діалог між нареченими. Олександр? Так, це буде дійсно гумористичний діалог. Трошки про що, може? І ви самі все почуєте, я думаю, що ви зрозумієте польську мову. Звичайно, будь ласка. Бенджеш кохач, а повідь же. Пшачим чуєш вигадала, пшачищі мені нік не видаже. А ліце маєш теж згладше. Нех же тобі, тобом ще не пеще. Уста, очі, чоло, вінець. Так і ще не насиценець. Цілого бим чи без конця. А то мен сонце робота, нічого ти ж так збаднув. Ти ще мені ніс не звідчі, так ім прагнув, збоже, сонця. Кохаш ти мені? І на году сотим. Бо мі серце валі млотим, бо мі в голові гучі, шумі. Мої ягоч, то ж ти моя? Бучики мам трохи часно. Танцюй босо. Пана млодо, ча бич бутах на веселю. Друзі, наскільки я зрозуміла, це мова йде про те, що наречений говорить про своєї нареченій, про те, що вона дуже красива, так? Так. І пропонує їй танцювати? Так, він так питає, чи наречена кохає його, а вона зіскакує з теми. Зіскакує. Ну, це в духі, в жіночому дусі, так, звичайно. Але все ж таки вони потім одружаться наприкінці п'єси, так? Будь ласка, Ольга, розкажіть, ви взяли участь в цьому читанні, яке запропоновано Польщею і під патронатом президента. Будь ласка, вже не перший рік ви берете участь в таких, ну, читаннях, на жаль, так? Я не перший раз беру участь. Це перший раз. В читанні, але ви такий активний член польського товариства. Так.
І коли ви брали участь в цьому читанні, Лізета Гайсівна, коли ви пропонували цю п'єсу? Це не ми пропонували, я вже казала, що це пропонується. Я зрозуміла, так, пропонується, але все ж таки вам треба було пояснити, чому саме ця п'єса? Ні, мені ні? Нічого, це без інтернет-голосування, ага. Йде, пропонуються 4 твори, інтернетом голосування, поляки вибирають один з них. І цього року вибрали «Веспянського весілля». Угу. І тому ми якби теж читали, тому що було вибрано. Навіть президент на це не може впливати. Угу. Ну, дуже добре, що саме така п'єса. Так, друзі, адже весілля – це завжди це радість, це здорово просто. Ну і в цьому творі, так, «Веспянський», ну я вже казала, що це було на реальних подіях. Так, ця пара молода одружилася, і вони жили до кінця життя дуже щасливо, хоча, ну, як би казали, що він поет такого роду, знатного, ну, не дуже знатного, але все, але ще, все ж таки так, поет. А вона просто селянка, така звичайна дівчина, але все одно у них склалося дуже добре, і як пан молодий все питав, чи кохає його наречена чи ні, і, як вона казала, зіскакує з теми, але в них була дуже добра родина. І в цьому творі Веспянський показав усі прошарки того часу суспільства, тому що він теж був запрошений на це весілля у цьому селі, і там було дуже багато людей різного, різних, тому що, ну, як казала, головний герой був поетом, таким суспільним діячем, і він зі свого боку запросив, і там було дуже багато таких журналістів, письменників, поетів, ну, тобто багато творчих людей, творчих, так? Людей, які більш-менш були знані у Польщі. Ну, а з боку нареченої це були прості селяни. І, там але був... найкрасивіші. Ну, так, звичайно. Як ви, тому Ольга. Що це були вони в національних костюмах і були дуже красиві. І тому Веспянський, він був присутній на цьому весіллі, і він якби споглядав на усіх людей, і у цьому творі він замалював всі прошарки, ну, суспільства і їх настрої. І показав якби бажання до визвольної боротьби поляків, до того, щоб Польща була незалежною і вільною, і те, як різні прошарки реагували на цю тему, могли вони, не могли, там були лідери чи не було лідерів. І тому це, чому вибрали це в цьому році, тому що це тема актуальна, боротьба за незалежність, вона актуальна і донині. У Польщі? Ну, в Польщі теж. Так. А в чому, наприклад, збуваються пророцтва цього автора? Ну, це загально відомі якби філософські такі теми про кохання, про те, що там якби що значить бути вільним. Він далі показує ще такі міфічні теж постаті в цьому творі є. Тобто, ну, це показує, до чого людина прагне, чого вона хоче, і може вона зреалізувати це чи ні, і як, в який спосіб. Тому що можна це йти шляхом таким чесним, благородним, а можна зовсім іншим шляхом йти. І це теж в цьому творі показується. Шляхів в цьому житті досить багато, і вони різні. Будь ласка, Ольга, ви, наприклад, як ви бачите свій подальший шлях? Зараз ви учениця 11 класу, ви вже наступного року ви будете випускниця, і як в подальшому ви бачите своє життя? Ну, чого я ви прагнете? Вчитися в Польщі. Я ще не знаю, в яке русло я піду, але з часом я думаю, що все стане на своє місце. Тобто ви збираєтесь звідси уїжджати? Так. Олександр, а ви? Я також планую вчитись в Польщі. Я вже думаю, що вибрав русло, куди піти. Але ще є час обдумати все і вирішити остаточно, куди піти. Угу. Такі хороші діти і бажають залишити наше місто. Дуже... Я сумую.
То я вже казала, що це члени нашого товариства, вони мають польські коріння, тобто їх батьки, вони поляки, вони пішли з того, вони шанують і свою мову, ну тому приходять до нас, шанують мову, культуру, традиції. І завжди я навіть якби чу по своїх батьках і дідусях, бабусях, що вони увесь час прагнули все-таки повернутися до своєї рідної землі. І ви збираєтесь повернутися до своєї рідної землі, так? Там навчатись, можливо, і залишитись там. Ольга, а коли ви читали ось цей твір, який ви зараз щойно нам читали в прямому нашому ефірі, ви розумієте, про що ви читаєте, так, Олександр? Звісно, розуміємо. Так. Тобто ви вільно володієте польською мовою? Ну, так. Не вільно, але добре. Ну, можна, добре, вони дуже добре, бо вони вже вчать кілька років, ходять до групи, де вже діти ну, 4-5 років вивчають польську мову, беруть участь у конкурсах, олімпіадах, і так що вони дуже добре. Я думаю, що вони порадять собі. Угу. І ви збираєтесь продовжити навчання в якихось навчальних польських закладах, а там, звичайно, все йде польською мовою, так? Так. Не лякає вас це? Ні. Які, бачите, друзі, які в нас сміливі діти. На жаль, що вони збираються уїжджати, але, можливо, все буде, і ви повернетесь до нас такими, можливо, і не одні, а у супроводі нових людей, які теж яскраві і красиві. Єлизавета Гайсівна, у вас завжди в вашому Миколаївському обласному товаристві поляків завжди цікаво. Ви працюєте постійно, так? Так, постійно. І у вас працюють і польські волонтери, які теж віддають своє серце своїм молоді, маленьким. Дорослі приходять, так. І усі дуже люблять нашу вчительку, пані Кристину, бо вона і вміє працювати як із наймолодшими дітьми з 7 років, і там, ну, тако, і з найстаршими вже пенсіонерами. Так що ми дуже раді, що вона в цьому році теж приїхала до нас, їй тут подобається, тут у нас дуже тепла атмосфера така, ну, їй дуже тут добре працювати. Друзі, а, наприклад, якщо хтось побачити і теж захоче приєднатися до вашого польського товариства, куди їм йти і на що в першу чергу звернути увагу, Єлизавета Гайсівна? Ну, це зараз такий складний... Обов'язково мати польські коріння? Ні, не обов'язково. До нас приходять різні люди, але вони приходять, ну, на жаль, зараз їх цікавить тільки мова і питання, будь-який спосіб виїхати. Угу. Ну, це окрема тема, мені вона дуже неприємна. Дуже боляча тема, так? Боляча і неприємна. То боляче, тому що неприємно. Угу. Але ми нікому не відмовляємо, вони приходять і вивчають польську мову. Ми тут недалеко вас знаходимося, біля 25-ї школи, так що заняття в нас починаються як у школі, в нас шкільний навчальний рік з 1 вересня до червня місяця, а далі влітку, ну... Канікули? Канікули, так, але наші діти виїжджають до Польщі, в цьому році вже... третій раз дитя виїжджали до табору у Олішниця, це недалеко Вроцлава. Ну, їздив Саша Магденка цього року, так? Їм там дуже подобається, вони там, ну, по-перше, входять до такого оточення польського, ну, може, там далі ще Саша кілька слів скаже, бо вони спілкуються із польською молоддю, їх запрошували там гміна є, якби наш сільрада чи щось таке, і міста теж, так що їм та їздили на екскурсії різні.
До басейну ходили, так, спортивні якісь змагання. Так що дітям подобається. Олександр, а скажіть, будь ласка, польська молодь відрізняється від нашої молоді? Майже не відрізняється. Такі ж самі молоді люди, у яких є амбіції, які хочуть кращого життя для себе. А ще що хочуть? Наприклад, польська молодь. Мені здається, вони хочуть того, що і наша молодь, тобто вони не відрізняються. Не відрізняються тільки взагалі. Мова інша. Мова і все. Так. І більше, що вам більш за все подобалось під час перебування у Польщі? Можливість практикуватись польську мову практикувати, побачити Польщу, ось як її бачать поляки, жити разом з поляками, дізнати щось нове. А про що нове ви дізнались? Ну, ми були на стадіоні у Вроцлаві, і там нам багато розповідали про стадіон, про мероприємства, які на ньому відбувались, про Євро-2012, яке на ньому проходило. І також дуже багато цікавого ми дізналися в самому місті Вроцлаві, коли гуляли по центру. А спосіб життя поляків і наших людей відрізняється? Ну, деякі поляки їздять в Німеччину працювати на тиждень, а на вихідні приїжджають додому і живуть разом з сім'єю. Наші їдуть до Польщі працювати, потім повертаються сюди, а поляки їдуть до Німеччини працювати, а потім повертаються у Польщу. Таке, бачите, друзі. Таке життя. Да, таке життя, але життя є життя, Ольга. І, будь ласка, ваші враження взагалі. Ви в цьому році не їздили до Польщі, так? Але все ж таки їздили. У вас їздили, теж є польські корні. Будь ласка, ваші враження від Польщі. Вам що більш за все подобалось? Мені сподобалось, все мені в Польщі сподобалось. І... Ви відчуваєте, що саме Польща ваша батьківщина? Так, думаю, що відчуваю. Відчуваєте? Так. А наша земля? Ну, наша земля для мене завжди буде батьківщиною. Наша земля, Миколаївська земля, це для вас рідна, а Польща – батьківщина, так? Так. Ну, а чому ні? Так, Єлизавета Гайсівна? Врешті-решт, світ, він не так вже і велик, правда? Так. І, будь ласка, у нас ще є кілька хвилин для того, щоб ви, друзі, звернулись до своїх однолітків і щось їм запропонували таке хороше. Ольга. Ну, я звертаюся до своїх однокласників, однолітків, щоб ви гарно навчалися, гарно закінчили цей рік, здали успішно ЗНО, які всі ми боїмося, та, мабуть, все. І вирушали. Вирушали. Серце кличе. Олександр, будь ласка, ви. Я би приєднався до слів Олі, а також побажав молоді вчити іноземні мови, так як сам в сучасному світі іноземні мови багато що вирішують. І знання інших мов дозволяють людям повністю розкрити себе у житті. Єлизавета Гайсівна, будь ласка, а ви, як ви гадаєте, іноземні мови, звичайно, вони потрібні сьогодні, вони потрібні всім людям, не лише молоді, а й всім людям потрібні. Але не завжди є час, щоб їх дорослим, наприклад, вивчати. Ось дорослі, які бажають вивчати польську мову. Не для того, щоб виїхати в Польщу, а просто для душі. Угу. Вони можуть прийти так, до вас? Так, вони можуть, вони приходять. Їх це цікавити. І якщо вони спочатку починають цікавитися польською літературою, культурою, традиціями, то, звичайно, краще все це почитати польською мовою. І вони приходять. І якщо хто хоче, вони знаходять час. Навіть якщо зайняті, бувають маленькі діти, працюють, то ну, якщо людина прагне чогось навчитися, то вона завжди знайде час для цього. І ось наші гості, і Олександр, і Ольга, ви скільки років вивчаєте? Я 3 роки вивчаю. 3 роки, а ви, Олександр? 6 років. Так ви вже практично говорите без акцента, так? Майже так. Звернитись, будь ласка, польською мовою до наших глядачів. Побажайте їм щось по секрету. Всього найкращого. Ольга, а ви?
також іскего найліпшого. І що ви побажали по секрету? Всього найкращого. Всього найкращого. Елізавета Гайсівна, будь ласка, і вам останнє слово. Ну, я теж усім бажаю навчатися, вивчати мови, вивчати культуру і традиції, тому що тільки коли ми будемо вивчати культуру інших народів, то ну, будуть люди, може, трохи краще поважати, розуміти, поважати один одного. І якось життя може буде складатися трохи інакше. Не буде ну, таких непорозумінь мовних, як у нас є в Україні, що ну, призводить до таких наслідків, як війна. Так що треба навчатися так, як казав Шевченка, так, свого навчатися, чужого не цурайтесь. Ну, звичайно, ми вивчаємо польську мову, то найближчі сусіди були якби адвокатами так, до Євросоюзу. Так що зараз теж добрі стосунки мають. Так що приходьте до нас. Приходьте, друзі, і навчайте різні мови. Вони вам обов'язково, вони не будуть зайвими, повірте. Ну що ж, друзі, а зараз у нас все. Це була розмова на тему. На все добре.